Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики відбувся у Коломиї. Тут спортсмени виборювали звання кращого, аби взяти участь у Кубку України. Турнір відбудеться на початку березня у Чернігові. Віталія Филипів займається важкою атлетикою 5 років. Дівчина у цьому виді спорту вже має багато здобутків і планує розвиватися і далі. Я майстер спорту України, чемпіонка України, багато призерка України, багаторазова і учасниця чемпіонату Європи. Сьогодні на цьому турнірі є якісь перемоги? Так, я зайняла перше місце. Це просто виступ, так як тренування для мене була. Результат мій не найкращий. Зараз я після травми відновлююся, готуюсь на чемпіонат України до 17 років, який буде у Славутичі у квітні місяці. І там, думаю, вигравати. Мрій багато є. А саме така важливіша місія кожного спортсмена, я думаю, це Олімпійські ігри. Завжди підтримує коломийських вихованців заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту, суддя міжнародної категорії Микола Чабан. Каже, на цих змаганнях обирали учасників Кубку України. Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики – це відбір до Кубку України, який пройде з 1 по 6 в Чернігові. Дорослі змагання, але виступають, правда, діти у нас дорослі, так вже і багато. З'їхалось десь 70 чоловік, це дуже багато, за останні, скажімо, пару років так не було, то було 50-60. Виступають 5 районів, ну, на жаль, більше немає, де є важка атлетика, там іде. От, виступили зараз дівчата і хлопці до 55 кілограм. Показали непогані результати. Своїми вихованцями Микола Чабан пишається та й виступом загалом задоволений. Каже, наші спортсмени завжди показують гарні результати. У кожній віковій групі є чемпіони України, учасники чемпіонатів Європи та учасник Олімпійських ігор.